суперника і знову грати осені в Лізі Європи? Ну, думаю, готові. Можливо, десь трошки не вистачає нам зіграності, можливо, в цьому. Але, думаю, це питання часу. Я рахую, що до матчів в Єврокубках ми будемо повністю готові. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую, що дочекались. Артем Федецький люб'язно відповідав на наші запитання. Київ, будь ласка, вам слово.